Харківське регіональне відділення Фонду державного майна України – лідер по наповненню бюджету. Такі підсумки роботи за перше півріччя. Про роботу служби – далі у сюжеті. У лютому 2016-го керівництво Миколаївського регіонального відділення Фонду держмайна змінилося. Його очолив Олексій Сальніков. За плечима у молодого керівника чималий досвід на управлінських посадах. Тому головне – це зберегти колектив. Я всіх санітував на результат. То есть результат, в первую очередь, это поступление в бюджет. Я хочу, чтобы, наконец, цифра победила слово. То есть мы собрались и не начали делать никакие перетрубации внутри коллектива, не стали ничего делать, мы просто начали работать. Всі люди орієнтовані на результат. Як результат – лідируючі позиції серед інших регіональних відділень. Якщо в минулому році надходження від оренди та приватизації становили майже 11 мільйонів гривень, то вже у 2016-му ця цифра – понад 18 мільйонів. Це говорить про те, що область має перспективи розвитку, те, що область має об'єкти, які необхідно розвивати. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми проводимо політику пересмотру договорів, и действительно мы видим, откуда можно платить, действительно мы видим резервы. И мы занимаемся постоянно поиском новых объектов, которые могут быть потенциально интересны инвесторам нашей Николаевской области. Серед досягнень регіонального відділення Фонду держмайна України – продаж Чорноморського суднобудівного заводу. За провадження електронних аукціонів – найнижча дебіторська заборгованість з орендної плати. Втім, є і проблемні питання. На державному підприємстві «Володимирське», що у Казанківському районі, гучний скандал навколо зміни керівника. Коли ми почали аналізувати діяльність цього підприємства, то побачили наступне, що прийшов новий руководитель на підприємство, це було 10 років тому. За 10 лет, я могу показать вам в цифрах, произошло уменьшение коллектива на 70%. На сегодняшний день, по данным, которым владеет фонд, 28 сотрудников осталось на предприятии, было 89. Колектив начебто проти приватизації. Ця процедура тягнеться з 2006 року. Самих співробітників фонду на територію підприємства просто не пускають. Директор ДП Владимирского имеет своих заместителей. Это начальник винодельческого цеха, это его отец, и имеет свою мать технолога на данном предприятии. То есть мы говорим о том, что семейный клан фактически захватил данное предприятие и использует его в своих целях. Вже наступного тижня фонд Держмайна України спробує знову знайти спільну мову з селянами. Адже позитивні приклади приватизації на Миколаївщині є. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.